Їх поліція також би застосувала зброю. Жителі Австралії, Америки та Німеччини прокоментували ситуацію зі стріляниною у Дніпрі, а також розповіли, як поліцейські в їхніх країнах поводились би в такій ситуації. Подробиці від жителів трьох континентів в сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Жителька австралійського міста Брисбен розповідає, у їхній країні правила та обов'язки майже такі ж, як в Україні. Якщо водія зупиняють через порушення правил дорожнього руху, він має показати посвідчення водія та надати всі документи, які просить патрульний, а також виконувати всі його подальші вимоги. Поліцейські в Австралії мають право застосовувати табельну зброю, і є статистика, яку можна знайти в інтернеті, що безпосередньо в нашому штаті Квінсленд за останній рік, 22-23 рік, було застосовано зброю, було пристрілено 14 людей. Порівнюючи із резонансним випадком у Дніпрі, поліція Австралії, можливо, вчинила б так само, каже влада. Вона чула про схожу ситуацію, що трапилась у її штаті. Одного вечора у Квінсленді австралієць також загрожував життю поліцейських. Він почав просто з ножем йти на поліцейських. І на вимогу кинути ніж та зупинитися, він не реагував, тому поліцейські відкинули вогонь і, на жаль, хлопець був застрелений. У Америці з поліцією все набагато серйозніше. Про це розповідає пані Олена, що живе у Колорадо не один рік. За її словами, патрульний може зупинити будь-яку машину, яка здалась йому підозрілою. У разі, якщо автомобіль не зупиняється, патрульний може вдатися до крайніх мір. Поліцейська машина буде їхати за цією автівкою. Бувають навіть випадки, що поліцейський просто штурмує цей автомобіль, він врізається ззаді, провокує таку от аварійну ситуацію, щоб зупинити порушника. Поліцейські можуть і використовувати зброю, навіть якщо ціль – не захистити своє життя, а лише зупинити правопорушника. Втім, про свій намір стріляти вони завжди попереджують. Поліцейський в першу чергу попереджає, що він буде стріляти, або він силоміць буде витягувати цю людину з авто. Спочатку попереджує, якщо водій, порушник не реагує, то відбувається саме те, що, про що попереджав поліцейський. Ігор 20 років живе в Німеччині під Франкфуртом у місті Нідерау. Розповідає, тут німці поліцію поважають та зазвичай ніякого опору не чинять. Втім, якщо таке трапляється, та особливо якщо є загроза життю поліцейського, той може застосувати зброю. Здесь, в Германії, це случається не часто, але теж случається, якщо існує загроза життю для поліцейського. Спеціально для телеканалу «Відкритий» Ігор поспілкувався з місцевим поліцейським, щоб дізнатись його думку про смертельну стрілянину в Дніпрі. Я разговаривал с местным комиссаром полиции, показал ему видео, он сказал, что, судя по всему, оружие было применено адекватно и согласно ситуации. В основном, почему он считает, что была опасность завладения оружием полицейского нападавшим и возможность после этого применения оружия против самих же полицейских или каких-либо других прохожих. Ці три країни об'єднує одне – права та життя поліцейських у них залізно захищені законом. І неповага до вартових порядку нікому так просто не минеться. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».